Центральна виборча комісія продовжує рахувати голоси, віддані українцями на позачергових виборах до Верховної Ради України. На 19-ту годину опрацьовано майже 100% протоколів. Більшість громадян, які 21 липня прийшли на виборчі дільниці, віддали свій голос за політичну партію «Слуга народу» – трохи більше 43%. На другому місці – опозиційна платформа «За життя» – 13% голосів. Третьою йде Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,18% голосів виборців. Четверті – Політсила «Європейська солідарність» – 8,11%. На п'ятому місці партія «Голос» – близько 6%. Менше 5% набрала радикальна партія Олега Ляшка, «Сила і честь» та «Опозиційний блок». Щодо Запорізької області, то голоси розподілились наступним чином. Опрацьовано 100% протоколів. Найбільшу кількість голосів запоріжці віддали за політичну партію «Слуга народу» – майже 48,5%. Далі йде опозиційна платформа «За життя» – близько 22%. Третя – «Європейська солідарність» – 5,20% голосів виборців. І четверті – опозиційний блок – трохи більше 5%. Щодо кандидатів-мажоритарників, то у Запорізькій області майже по всіх округах лідирують кандидати від партії «Слуга народу». Так, у 74-му виборчому окрузі на першому місці Геннадій Касай від партії «Слуга народу» – майже 44% голосів. Другий – Ігор Чумаченко, представник опозиційного блоку – близько 13%. У 75-му окрузі лідирує Роман Соха, політсила «Слуга народу» – 43,74%. За ним Сергій Кальцев від опозиційної платформи «За життя» – 12,43% голосів. Першим у 76-му окрузі став представник партії «Слуга народу» Євген Шевченко – 43%. Другий – Анатолій Пустоваров від опозиційного блоку – 14,5%. У 77-му окрузі найбільшу кількість голосів виборців – 44,22% – отримав Сергій Штепа, який представляє партію «Слуга народу». Слідом за ним йде самовисуванець В'ячеслав Богуслаєв – 31,5%. У виборчому окрузі 78 перший – Олександр Пономарьов від опозиційної платформи «За життя» – майже 37%. Далі йде Віталій Боговін від партії «Слуга народу» – 32,43%. Першою у 79-му окрузі стала Юлія Яцик від «Слуги народу» – 38,45% голосів виборців. Другий – Володимир Бандуров від опозиційної платформи «За життя» – 24,28%. У 80-му виборчому окрузі лідер самовисуванець Сергій Мінько – трохи більше 33%. Слідом за ним йде Євген Балицький, самовисуванець, майже 30%. У 81-му окрузі Павло Мельник від партії «Слуга народу» отримав найбільше голосів – 33,12%. Другий – представник опозиційної платформи «За життя» Сергій Валентиров – 30,35%. Також у 82-му окрузі перша Марина Нікітіна від партії «Слуга народу» – майже 40,5%. Слідом за нею йде самовисуванець Вадим Кривохатько – майже 21% голосів виборців.